Рада вітати вас, друзі, в прямому ефірі телеканалу «Миколаїв. Час хвилюватись». І сьогодні ми з вами будемо хвилюватись. Про що? А хвилюватись ми будемо з вами про результати перерахунку пенсії в жовтні місяці. У нас в студії начальник головного управління Пенсійного фонду України Миколаївської області Наталія Єфрємова. Нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контактний телефон 47 74 72. Якщо у вас є питання, телефонуйте. Наталія Васильівна, доброго дня. Доброго дня. Рада вітати вас у нашій студії. Ми з вами нещодавно зустрічались, і ви казали, що декілька пізніше ми будемо хвилюватись саме про результати перерахунку. Так. Будь ласка. Так. Шановні телеглядачі, ми з вами вже не раз розбирали цю тему. Мало того, до нас дуже багато людей звертається як і на прийом з особистих питань, так і на гарячій лінії телефонують. Питань у кожного дуже багато. Одне тільки турбує, що коли людині розкажуть, як же йому підвищили, як розрахували йому його пенсійну виплату, він каже: так, я отримав 300 гривень, або я отримав там 200 гривень, але чому сусіда ніде не працював і отримав 1000? Розумієте, давайте рахувати. Це таке розповсюджене питання. Так, це дуже боляче. Всі вважають, що вони працюють, а рядом хтось біля, нічого не працювали, а мають більше. І що винні в цьому працівники Пенсійного фонду. Ну, десь так. Але я хочу, щоб ми з вами уважно послухали сьогодні. Багато людей у нас сьогодні, 180 тисяч пенсіонерів наших, вже отримали, чи сьогодні-завтра ще отримають повідомлення, яким чином їм нараховувалась пенсія з їх составляючих, які у них є в пенсійній справі. І разом з вами побачимо, ви можете надалі при змінах зберігати ці листочки повідомлення наші і рахувати собі пенсію далі, перераховувати. Я хочу за результатами сказати, 305 тисяч у нас цивільних пенсіонерів. На сьогодні перерахунку підлягали всі, але 22 тисячам пенсія не підвищилась. Всім решта пенсія підвищилась, і всього на місяць нам додатково треба на область нашу 170 мільйонів гривень на оцю доплату, яку ми провели додатковими відомостями. Хто ж це 22 тисячі? Чому ж вони не перераховані? Це у нас пішли по спецпенсіям люди, які отримують спецпенсії. На сьогодні у нас вже є програмне забезпечення, і ми їх на початку листопада перерахуємо. Якщо цим людям буде вигідно перейти на пенсію по загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню, ми без їх згоди переведемо на більшу пенсію, і вже в листопаді зі своєю вони отримують доплату ту жовтневу, яку вони не отримали. Тобто людина може і не знати, про що її перевели? Так, так, так. Вона тільки почує, вона побачить, що побачить, є підвищення. Є підвищення. Не пішли на додаткові відомості в жовтні місяці доплати пенсіонерам, які нараховані до 140 гривень. І листи повідомлення цим громадянам не друкувались. Тобто, в листопаді місяці, якщо людині додатково дали 130 гривень, 135, 5 гривень, людина в листопаді отримує листопада пенсію повну і доплату за жовтень. Попереджаю, в грудні доплати за жовтень вже не буде. Не буде в жовтні. Тобто, в листопаді у вас, якщо і буде доплата, то вона буде з урахуванням доплати за жовтень, щоб ви розуміли, що в грудні вона вже буде знята. Не почули підвищення і ті пенсіонери, яким призначена пенсія в 2017 році, і багатьом, кому призначалась в 2016 році. Чому? Тому що вони призначались по новій середній заробітній платі, яку на сьогодні ми розраховуємо, 3764 гривні 40 копійок. Мало того, у багатьох з цих пенсіонерів
пенсія зменшена. Але ми їм виплачуємо в тому розмірі, в якому вони її отримали. Але я наголошую, щоб люди знали, що коли їм призначалась пенсія, ми рахували страховий стаж з коефіцієнтом 1,35. Тобто їх стаж помножували на коефіцієнт 1,35 і він збільшувався. Сьогодні, з 1 жовтня, ми перерахували з коефіцієнтом 1. І ця сума менше, коефіцієнт менше. І тому в пенсійній справі формується мінусова сума. Це може бути 100 гривень, 150, 50. У кожної людини це якась своя зафіксована стала одиниця. І такі люди, коли вже закон наголошує, що дальший перерахунок буде у березні-квітні, по результатам, темпам росту заробітної плати, то такі люди можуть не отримати підвищення, бо те підвищення, яке буде, воно нанівець, поки не доведе оцей мінус, і лише тоді вже в подальшому це буде плюс. Наталя Васильівна, у нас є дзвінок, послухаємо? Так. Алло, алло, здравствуйте. Алло. Говорите, ми вас слухаємо. Алло, говорите. Так. Наталья Ефремова, да? Так, да, Наталья Васильевна Ефремова. Спасибо. Скажите, пожалуйста, вот у моих знакомых и у меня пенсия по 1500. Нам ничего не добавили, а сестра моя 1400 и вторая, у них тоже ничего не добавили. Почему? Тепер слухаємо це те, що я казала, що у мене нема, у когось більше 1500-1400. З суми нічого сказати не можна. Значить, береться для розрахунку. От ми далі з вами підемо. Люди, які отримали свої повідомлення, у вас немає ніякого підвищення, але може воно є до 140 гривень. Я вже сказала, що тим людям, яким нараховано менше 140, прийде в листопаді, листопада сума і доплата за жовтень місяць. Скільки там буде, сказати важко. Але ті люди, які отримали більше 140 гривень і отримали вже повідомлення, то в повідомленнях написано, що середня заробітна плата, з якої нараховується сьогодні пенсія по Україні, 3764 гривні 40 копійок. В кожному такому листі, якщо є підвищення, то стоїть коефіцієнт там заробітної плати. От, допустимо, коефіцієнт заробітної плати 0,98. Ми 3764,40 помножуємо на 0,98 і получається заробітна плата, з якою ми цій людині розраховуємо. Це 3689 гривень 11 копійок. У людини може коефіцієнт бути 1, 1,5, 2. Чим більше такий коефіцієнт, тим більше буде заробітна плата, з якої ми будемо розраховувати пенсію. Далі. Коефіцієнт, ми розрахували з вами от на цьому прикладі, 3689 гривень, коефіцієнт 0,98. Далі беремо коефіцієнт страхового стажу. Ну, у вас там стоїть 0,38-0,33. Я для того, щоб зрозуміла, це буде погрішність, ну, десь декілька гривень. 40 років стажу. Призначаємо для жінки. Якщо ми беремо 40 років стажу, якщо вона призначала пенсію з 11-го, після 11-го року, їй треба 30 років страхового стажу. От ми помножуємо цю зарплату, яку ми вирахували, 3689, помножуємо на 40%. Це виходить 1475 гривень 64 копійки. Це розрахункова пенсія. Далі, за понаднормативний стаж 10 років, ми рахуємо 40 років, а 30 років це треба жінки. У неї доплата з мінімального прожиткового мінімуму збільшеного на 79 гривень, це 1452, 1% 1452. Це 145 гривень. Оце жінка
отримає за понаднормативний стаж після 11-го року. Якщо 40 років у жінки до 11-го року, їй треба 20 років нормативного стажу. І у неї виходить 40, це 20 років понаднормативного. Ми 20 років помножуємо на 14,52, це буде 290 гривень 40 копійок. Чоловіку ми рахуємо майже таким же чином. У нього виходить за 40 років 1475, але йому треба вже не 30 років, як жінці, а 35. І понаднормативний стаж у нього буде всього лише 5 років. І доплата за 5 років – це буде 72 гривні 60 копійок. Якщо ця людина призначала чоловік до 11-го року, ми помножуємо на 15 років 14,52, це буде 217. От ми з вами беремо одна людина, одна заробітна плата, чоловік і жінка в різні періоди оформлювали пенсію. У кожного з чотирьох різні суми. Стаж один, коефіцієнт заробітної плати ми порахували один, а чотири суми люди будуть отримувати. Ось чому. Спасибі, Наталія Васильівна, знову дзвінок. Алло. Алло. Алло, здравствуйте. Здравствуйте. Наталія Васильівна. Слухай. Вот я, мені 75 лет. Я йшла на пенсію із, аж в 95-м году. А оклад у мене 90 гривень. Я работала в детском саду на 130, на полторы ставки. Или 135. А мне только с 90 оклада начислили пенсию. И тоже ничего не добавили. Справа в тому, що ще вам, ви пішли на пенсію в 95-му році. Вам перший перерахунок був зроблено в 2004 році, коли додавали ще або 2 роки, або 5-річку брали. Ви могли донести, могли не донести. Але в пенсійній справі у вас обов'язково повинна бути заробітна плата за 2 роки. Вона може бути однією сумою, ну, за кожний рік. Но в 2004-му дуже багато людей приносили п'ятирічки в розрізі місяців. І на сьогодні нагадую всім, що люди можуть подумати, де у них партквитки, де у них написана заробітна плата помісячна, в якому. Ви можете донести ще п'ятирічку, але таку, щоб цю довідку можна було перевірити в архівах, на підприємстві. Будь ласка. І тоді, буде, і тоді буде перерахунок. У нас знову дзвінок. Алло, говоріть. Нет, наверное, оборот. Ну, продовжимо про перерахунки. Про перерахунки. Ми балакали з вами про людей, які на спецпенсіях. Всі думають, що Держслужба спецпенсії – це дуже великі суми, але це 1500 є, є 2000, і на сьогодні люди скаржаться, як же ж так, як же ж бути, як же жити і все інше. Значить, я вже нагадала, що ми в автоматичному режимі їх перерахуємо по тим справам, які є в пенсійній справі, по тим документам, по тій заробітній платі до 2000-го, з 2000-го. Але якщо люди, які знаходяться на спецпенсіях, працювали після призначення пенсії по держслужбі, то вам всім треба звернутися до органів пенсійного фонду з заявами, з трудовими книжками, з копіями тих листів, що ви продовжували працювати, щоб ви написали заяви і вам порахували вирогідність збільшення цієї пенсії, якщо ви нарахували ще додатковий стаж. Сказати, що вона буде збільшена чи ні, неможливо. Це те тільки треба рахувати. У нас знову дзвінок. Алло. Алло. Доброго дня. Доброго дня. Будь ласка, підскажіть. Я з одного підприємства подала документи на пенсію у 2005 році. От. Але я можу передати з другого підприємства, в якому я раніше працювала. От. Але там немає у них даних. Дані згоріли. Не можна по отраслівому зробити, ні? Ні.
Ні. Я ще раз повторюю, додаткові довідки ви маєте право приносити, ми всі будемо вираховувати найкращий варіант з цих довідок, але ці довідки повинні бути перевіряємі. Тобто ми їх візьмемо у вас, але поїдемо в архів, в установу, якщо навіть це бувші страни СНГ, ми робимо запити в Росію, в бувші Радянські Республіки. Всі нам приносять додаткові, там перевіряють і приносять нам додаткову інформацію. Так, і ми перевіряємо своїм, для своїх колег з інших держав, теж виходимо на перевірки і перевіряємо достовірність довідок. Ми з вами казали, що, от я назвала ту цифру, мінімальний прожитковий мінімум. На сьогодні ми користуємось цим мінімумом, який зафіксований в держбюджеті і в цьому законі прийнятий для людей похилого віку. Це 1373 гривні. Це прожитковий мінімум. І ті люди, які отримали 949 гривень, вони багато з них отримувати будуть 1373. Але в нашій області на сьогодні є ще пенсії по втраті годувальника, і до 1000 пенсіонерів отримують пенсію менше, ніж 800 гривень. 2000 пенсіонерів отримують від 800 до 1373. Тобто до мінімального прожиткового мінімуму. Далі для розрахунків ми беремо мінімальний прожитковий мінімум 1373, додаємо 79 гривень, 1452. Це ті люди, які мають повний стаж і не працюють, у них не менше 1452 гривні пенсії. У нас знову дзвінок, алло. Добрий день. У мене до вас таке запитання. Моя мама пішла на пенсію 19 років тому. Їй зараз 74 роки. Я хочу запитатися, в неї там була робота з високооплаченою зарплатою, але чомусь вона пенсія дуже низька. Ми можемо звернутися у пенсійний відділ, щоб нам показали, як зробили ви її розрахунок пенсії? Так, ви можете, але я хочу запитати, ви кажете, підвищили, але мало. Скільки? 161 гривня. 161 гривня. Ви наш лист повідомлення взяли? Так, я поотримала цей лист, але там написано щось, там розрахунок написано. Я так зрозуміла, що це середня зарплата 3700 чим-то по Україні. Так. Там помножено на коефіцієнт 0,33. Це я так поняла, її пенсія. Ні, 0,33 – це стаж. А там далі коефіцієнт заробітної плати стоїть у вас. Скільки? Там... Один з чим-то, ну щось мало дуже. Коефіцієнт один. Це, як я вас от вчила всіх, 3764 помножено на коефіцієнт один з чимось. Це буде її заробітна плата. На 33% її стаж, оце її пенсії. 33 і 13 років понад нормативного. Але я хочу знати, чи її правильно взагалі нарахували постійну пенсію. Може, там не за ті роки взяли, як потрібно. Бо в неї там була справа в тому, що ви принесли п'ятирічку. До 2000, вона оформлялась 19 років назад, ви приносили п'ятирічку. Так, за 5 років. З цієї п'ятирічки воно розраховано. Якщо ви хочете донести, будь ласка. Але ви повинні принести або з архівної установи, або з установи, яку можна перевірити. Зрозуміло, дякую вам. Будь ласка. Віталія Васильівна, ми продовжуємо. І продовжуємо далі. Я сказала, скільки людей, ну це для інформації, щоб ми розуміли, коли кажуть, що нам казали якісь великі суми, ми з вами скільки тут розмовляли, я наголошувала, що великі суми будуть, але не у всіх. І не буде такого, що у всіх однаково. Мені телефонували теж, ну, на робочому місці, кажуть, от я слухаю телебачення, кажуть, всім, у кого буде, допустимо, 1500, стане 2. Не буває такого. Вам привезли листи, порахуйте свою пенсію. У нас знову дзвінок, Наталія Васильівна, послухаємо, так? Будь ласка. Алло, говоріть. Алло, добрий день. Здрасте. Добрий день.
я хотів запитати, бо виходить, що ви не підвищили ціни, а підвищили пенсії. Тому що у мене була сама більша пенсія, в мене 3-400 середньомісячна зарплата, 39 років стажу. І зараз виходить, що я отримую саме менше пенсії. В мене ще 170 гривень висчитали. Ну, її додали, то есть нашим салом нам вже ж і цей. Ну, і я ж вам... В якому році ви призначили пенсію? 15-го, ви казали, що 17-го року там. Я затронула лише 16-й, бачите, а ви ще й 15-й затронули. Тому що вам стаж, страховий стаж ми помножували. На сьогодні ми його зменшили по закону на 1. І в зв'язку з тим зафіксували вам суму доплати до вашої старої пенсії. І вона буде у вас так по всіх перерахунках, поки той мінус ми не змінимо, тобто шляхом підвищення не зменшимо. Але людина вважає, що їй таки зменшили пенсію. Ну, ви знаєте, ми всі вміємо читати. Ми всі знаємо, що закон опубліковано. Будь ласка, беріть закон, беріть, читайте. Ну, вам в зв'язку з тим, що немає підвищення, вам не прислали цього листа, але я так зрозуміла, ви були в органах пенсійного фонду, раз вам сказали суму зменшення. Ви знаєте свій коефіцієнт страхового стажу, свій коефіцієнт заробітку, і це все рахується от на пальцях. На пальцях. У нас знову дзвінок, алло. Алло, говоріть. Алло, здравствуйте. Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, у меня вот пришла бумажка за пенсию. Вот. Но расчета там никакого нету. Просто написали, какая пенсия, а расчета никакого нет. Вы по втрате годувальника отримуете? Нет, нет. Обыкновенную пенсию? У меня 44 года с половиной стажа. И вы свою пенсию отримали? А на сколько вам подвищили? На 765 гривен. Ну, тут не можу вам сказати, можете залишити свій телефон, ми вам перетелефонуємо, скажемо ваші коефіцієнти. В зв'язку, так, у нас є два повідомлення, але повідомлення без коефіцієнта страхового стажу і без коефіцієнта заробітку в основному повинна бути... Машина в автоматичному режимі формувала ці листи, і це повинні бути люди, які отримують пенсію по втраті годувальника. Тому ми не писали, що ваш стаж такий, та страховий. Просто там так. Сума, яка повинна да, бути. Може там якийсь збій. Залиште телефон, ми вам перетелефонуємо і скажемо вам ваші коефіцієнти. Угу. Що можна сказати ще по нашій області? По нашій області на сьогодні підвищились, да, є багато, ну не так багато, є багато підвищень і на 2 тисячі, і на 3, і подвоювались пенсії. У людей є, всі кажуть, от у мене 26 років стажу, я ж так добре працювала, у мене така добра заробітна плата в 86-му році була, в 90-му році. Ми дивимося, а коефіцієнт там один, навіть менше одного, розумієте? На той час, коли ви працювали, то ви вважали, що ви достойно жили, ви були молоді, цих грошей вам достатньо було, хватало, і кажеться, що це було. А коли ми ж не беремо цю заробітну плату, ми беремо коефіцієнт співвідношення вашої заробітної плати і заробітної плати середньої по Україні. І в зв'язку з цим виводимо, вираховуємо коефіцієнт. І так на житті виходить, що це десь набагато менше коефіцієнт, ніж тоді, коли ви жили і отримували цю заробітну плату у 80-90 роки і казали, що життя прекрасне. Але у нас на сьогодні в області 160 тисяч пенсіонерів отримують пенсію від 1452 гривень до 2 тисяч. Сказати, це велика сума, це 160, це половину, навіть більше, десь відсотків 65 отримують таку пенсію. Десь від 200 до 3, від 2 тисяч до 3 тисяч у нас 65 тисяч людей отримують. Всі питають, хто ж так, чому ж їм підвищують все.
залежить, ще раз повторюсь, від коефіцієнтів, від того вашого вкладу, вашої заробітної плати, вашого всього, що ви напрацювали. Так. Наталія Васильівна, вибачте, але ефір, наш ефірний час підійшов до кінця, не встигли на всі питання відповісти, але... Значить, зустрінемось знову, так? І, друзі, якщо ви сумуєте, що раніше було краще, як помітила Наталя Васильівна, згадайте Пушкіна. Онегін, раніше я моложе, я лучше, кажеться, була. Не хвилюйтесь, адже часу немає. На все добре.